каже, тільки копію. Давайте ви не знає, запитайте, де це написано. Ну, не виконання службових обов'язків чи передвищення. Оце, тут же ж прямо в суді. Називається. Це перевищення. Зараз треба повідомити їм про це. Ні, ну хай вона вимагає. Ну що, ти ж бачиш, як вона пише одне, а вимагає інше. Пише, що як вона написала? Пред'явити... випадку пред'явити наявний мене документ. Ну не каже, що копію, копію, тому що вона не напише, що копію, тому що такого немає. Є в мене перше, чесно. Я сама так.